Чергові пом'якшення карантину набрали чинності і у Дніпрі поступово відновлюють роботу ринки. Щоб працювати, продавці повинні озброїтись антисептиками, масками та рукавицями, а покупцям на вході проводять температурний скринінг. Пані Світлана працює на ринку на житловому масиві «Перемога» понад 10 років. Розповідає, кожні вихідні привозила на реалізацію молочну продукцію. Але на час карантину їй довелося призупинити свою діяльність. Зараз дуже радіє. Каже, треба ж якось усім жити. Ну, ми, в принципі, довольні умовами. Ринок нам сказав, які умови все зробити. Ми стараємося. Ну, хорошо, що працюємо. Хорошо, і людям треба, і нам як-то жити потрібно. Торговельні майданчики тільки-но відновили роботу, а покупців уже море. Пані Світлана має торгову точку на 12-му кварталі. Продає овочі вже кілька десятиліть. Каже, карантин ніяк не позначився на її торгівлі. Постійні клієнти чекали на неї з нетерпінням. Скільки було, стільки й було. У нас є свої покупці постійні. Вони як приходили, так і приходять. Ну так, нові бувають, додаються, бо приїжджають якісь люди. Ну не відбавляється, слава Богу. Торговці діляться. І раніше дотримувалися санітарних норм. Зараз за чистотою слідкують ще пильніше. Дезінфекцію робочих місць проводять тричі на день. При вході на роботу нам перевіряють температуру, коли ми заходимо в ринок рано. Перед роботою ми дезінфіцируємо робоче місце перед відкриттям магазину. Потім кожні 3 години у нас йде обробка всього поміщення. Обома руками за карантинні правила на ринках і покупці. Говорять, в умовах епідемії треба бути обережним. Це нормально. Захищати потрібно людей, друг від друга. Иначе не выживешь. Я к этому прекрасно отношусь, потому что это мера предосторожности. Если это поможет, это прекрасно. За дотриманням карантинних норм на торговельних майданчиках слідкують інспектори. На ринках вони щодня. Проводять роз'яснювальні роботи та перевіряють, чи виконують на ринках встановлені правила. Кожен день присутні не менше 2 інспекторів у продовж всього дня. Всі торгуючі виконують норми. Якщо порушуються, то визивається поліція або адміністрація ринку, не допускають до реалізації продукти або інші товари. За вихідні інспектори Держпродспоживслужби перевірили 79 ринків Дніпропетровщини. Недоліки в роботі виявили на 9. Контролери кажуть, порушення були незначні, тож не перший раз вони обмежилися усним попередженням. Якщо продавців спіймають повторно, на них чекає штраф – мінімум 17 тисяч гривень. Каратимуть і адміністрацію торговельних майданчиків, де ігноруватимуть санітарні норми. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».